історія християнства фактично це під переслідуванням. Так? І взагалі ходіння з Богом. Так, ну дивіться, Авраам. Авраам йшов за Богом, прийшов і що його не переслідував, та тільки в Єгипет зайшов, зразу посадив. Зразу вже ж посадили, закрили у в'язницю, так? Потім випустили, потім були царі там в цьому. Що його посадили в Єгипті? За дружину. Дружину. Дружину забрали, а його не посадили? Ні, він просто сидив. Ага, він збрехав просто. А, йому дали, йому заплатили за неї. Йому заплатили, так, я помилився. Я помилився, так. Але дружину забрали. Це, знаєш, ліпше би посадили. От, а потім що? А потім царі в обіцяній землі воювали з ним? Воювали. Він з ними воював, воював. І то не один раз. Що? Не один раз, багато разів. О, тому цей. Ну і всіх інших далі, отако, через Біблію йдіть. І у всіх були якісь політичні проблеми в час. Так, так, всіх апостолів повбували. Чи смієшся? Ні, я вам казав на минулому служінні, Євангелію, так? Ви всі помрете. Це був не жарт. Взагалі всі люди помруть, так? Навіть Адам помер, так? Адам жив 960 чимось років і помер. Просто, знаєте, як боягуз вмирає тисячу разів. Так? Ліпше помирати один раз, так? Не тисячу. Це дешевше. На здоров'я, Олег. От. І ми минулий раз про що говорили? Про те, що Бог нас привчає до смерті, так що ми перестаємо її боятися. Навчаючи що? Це навчаючи воскресінню, за ручку нас проводячи через хрест, через цей процес, без фізичної смерті, так? Потім з фізичною смертю, в якихось ділянках, ми говорили, так? Може фізичні речі умирати можуть у нас, так? В Йова померли всі діти. Так, це фізична смерть. І для Йова теж. Бо то його тіло, фактично, його діти з нього вийшли. От. Але він лишився живим. Тобто що, він звикав до смерті. Війна, наприклад, фізична війна. І що, люди звикають до смерті. Я вам казав про ці, ще раз кажу, так? Ці фільми про війну, так? Вони допомагають звикнути до цього. Ну, на... А? Ага, так, так, ти вже помер. І там теж, він там казав, ми всі помираємо, всі люди помирають, розслабся, так? Як тільки ти відпустишся, а, я цей, брати по зброї, так, цей, який закляк в шанці сидів. І там видно, що перемога можлива тільки тоді, коли певна кількість людей загине. Тобто, щоб, наприклад, пройти, захопити територію, вони розуміють, що на тому горбі не всі живі вже будуть. Так? Може я, може ти. І що, нічого, йдемо. Побачимо, хто. Інакше не переможеш. І ворог то розуміє, так? І хто розуміє, то краще, то й перемагає. Ну, плюс інші речі, які там в книжці написані в одній і другій по війну, як вести війну. Вірш цей бачили, так? Хто не бачив вірша, що Бог навчає нас війні? Тільки чого не бачив. Треба чати читати. В суддях. Судді. Третій розділ, другий вірш. Тобто ти не бачив від цього, так? Да? І книжки. Так, це така сама книжка, як не читати паперові речі. І... вони для ресурсів, так? Щоб ви... Це ресурс для вас, це не тягар, це ресурс, щоб ви могли користуватись, а не вами користуватись, так? Там в тому чаті, там вони не займають взагалі часу. Так, я теж буду так. А? Передивилася. Ну, так, то залежить, як ви ставитесь до того. А то було важливо для певного бачення, що ти можеш. Ну, що як тебе можна, ну, використовувати.
Так, так. Чати зроблені вам для ресурсів. Так? Ви не мусите всіма користуватись, але деякі вам необхідні. Наприклад, зустрічі, так? Відео. Чого? Тому що ви не знаєте, де відео лежать, інакше в інтернеті половина з вас просто губиться, так? Тому зробили чат з відео, де вони всі падають в одну скриню. А то потім, я не знаю, де то знайти. Це, ну, звичайно, це дивно, але, ну, це люди, так? Ми такі. От, потім, що, подкасти, це ресурс, так? От, і що ще, пророча школа. Пророча школа, це там в тому чаті описується те, про що говориться в пророчій школі. Апдейти, так? Туда я це про я не можу вести це в Телеграмі. Я не можу вести і там, і сям. Так? Фейсбук не заборонять. А? Кому? Мені не заборонять. Ютуб вже видав. Як видав? Ми тут мали відео, ми закрили. Ні, це... При чому тут це? Це зовсім інші речі. На Ютубі видалили, бо тут духовна війна. Тому видалили. От. А, ні, окей, я просто собі поясню, ви можете бути проти, так? Я роблю те, що я можу. Те, що я не можу, я не роблю. Я зробив чати, і вони на Фейсбуці. Дублювати їх в Телеграм, я пробував. В мене нема часу на це. Ви хочете, дублюйте собі самі. От, я веду чати на Фейсбуці, так? Я пишу там. Якщо вам цікаво, ви читаєте. Вам плівать, не читайте, то ваше діло. О, но... Ні, я не веду її. Канал і подкаст. Тільки канал і подкаст, і все, так? Книжку я скинув в чат «Пророча школа», так? Вона там лежить. Цей вірш теж там лежить, так? От, і повідомлення про церкву. Там лежать, так? Всі знають, де. Суддів 3:2. Тільки щоб пізнали покоління Ізраїлевих синів, щоб навчити їх війни. Так? Тільки таких, щоб перед тим не знали їх. Ну, це в контексті треба читати, звичайно. Ключовий вірш, щоб навчити їх війни. Бог залишив народи в першому вірші на випробування Ізраїля, щоб навчити Ізраїль війни. Бог учить нас воювати. Чого? Ну, тому що вони будуть з нами воювати, якщо ми не вміємо. Так? Як там в цього китайця написано? Хто не готується до війни, той вже завойований. Той вже програв. Хто не планує, той вже в поразці. Тому треба планувати, вчитися, навчати, до того прикласти всі зусилля. І дивлячись на це, ви потрошку побачите, що Бог вас до того готував з самого першого дня. Все, що ви вчили, чули на проповідях, так, все, що ви чули на заняттях, це все були частини підготовки до духовної війни, то все задіяно. Просто ми казали, що воно так називається, щоб... Бо то ще було рано тоді, так? Тому що використовувати і захист, і напад можна як свідомо, так і несвідомо, так? Ну, як дитинка, наприклад, ви її садите в автомобілі спеціальне крісло. Що це таке? Це захист, щоб її не вбило, так, при аварії, при боковому ударі і так далі. От, ну вона ж то не знає. Не знає. Вона думає, що в неї таке класне крісло просто, так? От, але насправді це захист. Так? Вона може любить його і сама в нього залазить, бо їй той трон подобається. Але вона не розуміє, що то захист для неї насправді призначення таке. От, так само все Боже Слово, що Бог нам дає, це має таке призначення для використання у духовній війні. Боже Слово взагалі як називається в цьому контексті? Меч, так. Меч. Ага. Ну, це, звичайно, алегорія, так? Але, подумавши над цими алегоріями, записав, що це розділ, там є сім елементів духовної зброї, то це найкращі, найкращі алегорії, які тільки можна було придумати, так? До тих речей, бо слово, воно, що, воно розділяє, так? Розрізняє правду від брехні. Як меч розділяє, так? Ефесян 4:12. Дуже точно, дуже тонкий, тонка межа поділу. Так? Чим гостріший меч, тим акуратніший розріз. Так? Якщо тупий, буде просто рвана рана. Так? А якщо він нагострений, як там цей японський, це як він називається?
катану, так? Тут тоді раз і так ніби його лазером зрізали. Так, волосинку на. От, що це? Розрізнення. Ага, я вже пригадав, про що ми мали говорити. А, розрізнення.